Ну і далі докладніше на тему відбудови України поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаю вас. Доброго вечора, вітаю. Безумовно, як було в підводці, безумовно, нам важливі речі, і особливо для регіонів, постраждалих від російської агресії, від теракту Росії на Каховському водосховищі. А ті, що я перерахував, це доступ до питної води, до чистих продуктів, це надважливо. Втім, і ми це знаємо, існують не менш важливі, як не дивно, завдання, вирішення яких вплине на майбутнє всієї країни, можливо, багатьох-багатьох поколінь українців. Боротьба з корупцією – це одна з головних вимог наших партнерів. От президент декларував системні рішення щодо посилення антикорупційної інфраструктури. Своєю чергою ви говорили про створення таких антикорупційних механізмів в контексті відновлення. А про що саме мова? Ну, і справді президент Володимир Зеленський нещодавно в інтерв'ю говорив про те, що на період воєнного часу потрібно взагалі всі злочини, які відбуваються з корупційними злодіяннями, прирівнювати до державної зради. І на сьогодні в парламенті відбувається досить така велика дискусія стосовно того, що потрібно, які закони потрібно ухвалювати для того, щоб максимально посилити і антикорупційну інфраструктуру, максимально посилити різні засоби, які можна використовувати при контролі. Особливо це стосується різних процесів при відновленні, це стосується і аудиту за тими коштами, які витрачаються в Україні. Це можуть бути і кошти міжнародних партнерів, це і кошти наших платників податків для того, щоб унеможливити взагалі, в принципі, якісь злочини в цій сфері. Якщо ми говоримо про різні антикорупційні запобіжники, ми на сьогодні бачимо, що вже працюють в Україні антикорупційні органи, це і НАБУ, це і САП, це і ВАКС. Ми бачимо різні такі гучні справи. І коли працює антикорупційна інфраструктура, то буквально всі, неважливо, чи це народний депутат, чи це заступник міністра, чи це воєнком, покарання приходить до всіх, тому ми сподіваємося, що така системна робота в сфері посилення антикорупційної інфраструктури, вона допоможе відновлювати Україну чесно, прозоро, за такими сучасними європейськими правилами. І зараз ми дуже багато працюємо над тим, щоб систему доброчесності, таку антикорупційну систему, можна було запроваджувати безпосередньо на рівні громад. Ми би дуже хотіли, щоб максимально на рівні громад, які на сьогодні є у центрі нашого відновлення, у центрі відбудови, до всіх рішень можна було залучати громадськість, можна було залучати місцевий бізнес, можна було залучати мешканців, щоб всі рішення приймалися відкрито, прозоро, зрозуміло. Ми дуже хочемо, щоб були відкриті всі процедури, які стосуються публічних закупівель. Ми дуже хочемо, щоб був певний аналіз стосовно різних суб'єктів на предмет того, чи немає в них конфлікту інтересів, якщо вони приймають участь у певних процесах відбудови. Ми дуже хочемо, щоб на місцевому рівні в громадах були ухвалені відповідні антикорупційні програми. До речі, уряд нещодавно ухвалив державну антикорупційну програму, і зараз всі центральні органи виконавчої влади виконують цю програму, ухвалюючи відповідні постанови, накази, інструкції. І дуже добре було б, якби на місцевому рівні такі антикорупційні програми працювали також. Безпосередньо на рівні громад також потрібно запроваджувати і систему оцінки ризиків для того, щоб запобігати різним проявам корупції. А для того, щоб відновлення відбувалося за прозорими правилами, зараз в Міністерстві відновлення активно запроваджується цифрова система DREAM, коли кожен проєкт буде занесений до відповідної цифрової системи, де кожний мешканець, де кожний представник міжнародної організації, яка фінансує той чи інший проєкт, зможе побачити, на якій стадії знаходиться проєкт, хто його фінансує, в які терміни, на якій стадії взагалі відбувається або будівництво, або проєктування, або, можливо, вже там відповідна здача в експлуатацію. І впровадження таких цифрових інструментів дасть можливість відбудову в Україні робити прозорою, чесною і підзвітною всім мешканцям і нашим міжнародним партнерам. Угу.
Пані Олено, днями, я так розумію, що на конгресі місцевих та регіональних влад якраз ви заявили, що в контексті відновлення, яке передбачає унеможливлення, це про те, що, те, про що ви щойно казали, унеможливлення корупційних ризиків, має бути місце комплаєнсу в органах місцевого самоврядування. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. І заради Бога, якщо ваша ласка, насамперед поясніть, будь ласка, глядачам, що таке комплаєнс. Комплаєнс, я вже про це говорила, це оцінка ризиків стосовно того, щоб запобігти різним корупційним проявам, які, на жаль, можуть бути при різних процесах відбудови на місцевому рівні. Ми зараз бачимо багато різних моментів, які пов'язані з публічними закупівлями. На сьогодні українці дуже гостро реагують при аналізі різних таких закупівель, і якраз навести лад відповідний, оцінити ризики, подивитися, які процедури потрібно застосувати, щоб перш за все закупівлі були прозорими, зрозумілими, чесними і відкритими, якраз і може допомогти така антикорупційна програма, яка стосується оцінки ризиків на рівні громади. Я знаю, що зараз НАЗК разом з прогресивними громадами, вони запроваджують таку відповідну практику доброчесності в своїх громадах, коли декларується нульова толерантність до корупції, коли впроваджуються різні такі сучасні антикорупційні механізми для того, щоб на будь-якому рівні прийняття рішень не було можливості, щоб корупція десь пролізла в якусь шпаринку. Ну і маю ще одне питання, якщо дозволите. От серед останніх парламентських антикорупційних ініціатив – це відновлення декларування партії. А чому це важливо саме зараз? Ну, взагалі, підзвітність партії, вона повинна була бути вже бути повернута давно, але нам заважав спочатку ковід, і неможливо було надавати звіти стосовно фінансування політичних партій. Потім почалося повномасштабне вторгнення, і були там відповідні проблеми з тим, щоб могли звітувати всі осередки політичних партій. І на сьогодні, нарешті, парламент ухвалив відповідний закон. Він зараз знаходиться на підписі у президента. Ми всі знаємо, що він буде точно підписаний. І всі політичні партії, які на сьогодні отримують бюджетне фінансування, це всі парламентські партії, які знаходяться зараз в парламенті, вони будуть звітувати перед виборцями, перед громадянами України, на що витрачаються ці кошти. Пані Олено, я вам дуже дякую за розмову і, звісно, за вашу роботу. Це Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Дякую вам. Дякую. На все добре.